На відкритті амбулаторії символічну стрічку перерізають не політики та чиновники, а маленькі пацієнти клініки онкології. Підтримуй, молодець. Амбулаторія запрацювала ще до офіційного відкриття, тут часу не гають. Поруч у кімнаті 11-річна Марта готується до хіміотерапії. Мене зараз капають, мене зараз готують до хіміотерапії, яка буде тривати, вроді би, 6 годин. Мені подобається кольора, що весело, як мама сказала, що забувається про що ти хворієш. Марта раптово занедужала рік тому у дитини рак мозку. Після операції Марту паралізувало, але лікування у Західноукраїнському медичному центрі її врятувало. Психологи з нами працювали, логопеди, реабілітологи, безпосередньо наші лікарі, які мають, напевне, що стемні нерви. Тому що перший період, коли от Мартуся була в такому важкому стані, ми 3 місяці жили тут без виїзду. Дівчинка більше не потребує ошпиталення, і ця амбулаторія саме для таких пацієнтів. Тут діти можуть пройти одноденне лікування. Дітки, які отримують хіміотерапію одного дня, приходять сюди, оформляють історії, роблять аналізи і тут зможуть проводити саме лікування. Не треба буде теж змішувати хворих в одному відділенні, тих, хто на тривалому лікуванні, і тих, хто на одному дні. Це так певною мірою для нас великий плюс, тому що ми зменшимо собі інфекційні ускладнення, які можуть бути, бо перехрещуються хворі. В амбулаторії пацієнти проходять обстеження та отримують консультацію лікарів. Ми вирішуємо, чи можна їх полікувати прямо тут і відпустити додому, чи вони потребують розмови і відпустити додому, чи вони потребують оформлення документів, і тоді йдуть в наші наступні вищого рівня підрозділи. Амбулаторія – це простір, що вже є частиною терапії. Інтер'єр виконаний в яскравих кольорах. Усе продумано відповідно до потреб кожної дитини. Має відчувати безтурботність, і тому що її я лікар, так, відповідно, мені треба, щоб дитина була спокійна і дозволила себе оглянути, і не воювала зі мною, не кричала, не втікала. Відповідно, вона має відчувати себе безпечно. Я думаю, для підлітків не настільки важливо, які тут кольори, і можливо, їм важливо мати простір та, не знаю, інтернет хороший і і телевізор. У Західноукраїнському спеціалізованому центрі нині лікується 1,5 сотні пацієнтів. За рік допомогу тут отримує 500 онкохворих дітей з усієї України. Вікторія Балицька, Юрій Голубінка, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».